дорогі друзі. Як кажуть. Спасибі вам за те, що ви віддали свій за мене. Не треба казати за мене. При розгоні голодуючих чорнобильців невідомі бандюги та відома всім відданим служінням хамовладі міліція завалили намет голодуючих чорнобильців і, потоптавшись по людям, вбили голодуючого шахтаря-інваліда. Коментую. На Майданові Донецьким б'ють людей охоче. І не Юля, і Тарас Стецьків. Свої ще й гигочуть. Вибирали хама лохи в 2010-тім. Що вже часу через трохи лікоть свій кусати. Тільки пізно шкодувати, пізно й спать в наметах. Почали людей вбивати у хамових тенетах. Завалили піч буржуйку, залили водою і пахла московську жуйку розвели бідою. Про покращення сьогодні. Але не про вбивства, не про тюрм, двори холодні і сухолуч мисливства. Де сам хам поважно ходить до першої крові і просить гарної погоди для лошиних ловів. Тридцять тисяч аж гектарів має заповідних. Передоз майна кумарить тільки не всеїдних. І чорнобильців зжеруть, і з афганців добавку. Жерли каски в опору, щоб той з ними гавкав. Обіцяють, продають країну, депутатів вже купляють, як в нужник ліпнину. На забій лохів ведуть, а вони й не пискнуть. Вибудовують редут хамовладі вмисно. Ставлять колом огорожі, в мінти подаються, забувають слово Боже, між собою б'ються. Опозиції немає, тільки поза раком революцій. Це тайм-аут, чи гарту забракло. У Донецьку на Майдані лохів забивають, кров тече у хама лохані для бандитів зграї. І танцюють не гапак, урки-голомозі, ще не взяв їх переляк, шансон не тривожить. Бо забій лохів буденний
танець, каже мертвий, алкоголь в бандитів вени, тече і кров із жертви. Танцювали, поки вмер Конопльов Геннадій. Порадів донецький мер. Ха-ха-ха-ха-ха! І вбивці його раді. Одного уже нема. Візьмемось за інших. Раз хоробрості катма, то в могилі й скінчиш. У Донецьку шахтаря били інваліда. Хам убивць послав не зря команду ліквідну. Не ліквіди прибирать, щоб вид не псували. На них можна не зважать, кажуть риг-анали. Чи то партія, чи банда, та банда, звичайно. Всі це знають, не троянда, символ влади, нали. А іще биків штани та шкіряні куртки, голомозі пацани і шансони мурки. Включай ящик. Сутра проснемся, сразу что за телевизор? Наш телевизор, как лекарство, словно плага. Тушите свет, поперло быдло кверху, как будто дрожжи кинули в дерьмо. Россия открывает путь к успеху крутому и отвязанному чмо. Тимурку давай, чё ты вот это? Снимаем шарфики мои и рукавицы. Ну что ж, певец я, конечно, не никудышный, но вот говорят, как еще куда. И вообще-то в жизни я петь не собираюсь, но так для друзей я спою. Специально для друзей. Давай бодрей, хоп-хей-ла-ла-ли, все к ящику живей, хоп-хей-ла-ла-ли, побыстрей. В кулаках вужі ланцюж, щоб лохів в'язати, біти, бити, щоб чим дуж, рот, щоб крити матом. Бандюки і хам їх вождь є, були, чи будуть люди де, Донецьк, а тож слухають паскуду і паскудами стають. На коліна зразу ж й одягаються в хомуть покращену фразу. Людей топчуть, от так і вість, Ганнушко Аглая. Ням-ням-ням, і Вітька слухає та їсть. І кабанів стріляє.
складає в унітаз пуза перетравку і не бере такого сказ, як бродячу шавку. І не мучать сни погані про яйце в польоті, і храпе він біля гані, наче самольотик. Гірка, люди, моя дума, про Донецьке горе, терикони і хам Кучума, ярмо непросторе, тісно в нім і ти лохам, на забій всестадний, добровільно бути там і язичним складно, розговарівать в ярмі не хочуть, набридло, і язикаті йдуть німі, як з хвостами бидло. Побалакати б хотілось, та мову ж не люблять, руський мір і грішне тіло, і душу їх загублять. Ще ж не вмерлу Україну під гопстопні танці б'ють бандити, мати гине, і мовчать голодранці. Не братан думи, дума про забій лохів.